А в офісі генерального прокурора заявили, що наразі 200 обшуків проводяться одночасно у ТЦК, МСЕК і ВЛК. Правоохоронці виявили масштабні корупційні схеми майже у всіх регіонах країни. За інформацією слідства, за хабар службові особи оформляли ухилянтам інвалідність або визнавали їх тимчасово непридатними до військової служби для уникнення чи хоча б відтермінування призову, власне, на саму військову службу. За кожним фактом розпочато кримінальні провадження.